Так, доброго. Що треба підсипати під вимушення, якщо треба підняти рівень землі від дому до дороги. Дякую. Є сходи у підвал стін. Так. Е, я багато разів казав, що щоб ви не засипали траншею з трубами або під вимущення, або підіймали ділянку. Вам завжди треба підбирати ґрунт так, щоб коефіцієнт фільтрації був менший. Або рівний тому ґрунту, котрий навколо. Все. Це пов'язано саме з тим, що в ґрунті дренує волога. Є у нас з вами фундамент, є у нас з вами ґрунт, нам треба його підняти. Наприклад, якщо ви хочете зробити газон, вам бажано засипати пісок. Якщо ви хочете садити рослини, дерева, кущі, ну тоді краще глинистий ґрунт. Тому що дерева краще ростуть, коли це суглінок, наприклад. От, а не пісок, бо пісок він сильно висихає, швидко висихає. А суглінок вологу втримує і деревам це більше подобається. Е, далі, якщо ми засипаємо з вами е, тут суглінок, то в такому випадку в зону вимощення ми також засипаємо суглінок і його ущіннюємо. Чому? Тому що, якщо, не дай Боже, ви послухаєте аболтусів на Ютубі, котрі скажуть вам засипаєте пісок, у вас виникне така ситуація, що ви зробили вимушення, пішла вода, а вода, вона не дурна. Вона піде по шляху найменшого спротиву. А менший спротив це пісок. Навіщо воді йти в суглінок, в глину, коли поряд є пісок. І під вашим піском. У вашому піску буде накопичуватися вода волога. А мокрий пісок, він такий же починистий, як і глина мокра. Тому що не має значення, який ґрунт, якщо він мокрий. Він все одно морозним здиманням буде підійматися, збільшуватися в об'ємі. Але в такому випадку, коли навколо у вас глинистий ґрунт і ви засипали пісок, в такому випадку у вас вода піде під фундамент. І тоді виникає питання: навіщо ви даде вимушення робите? Навіщо? Ви ж робите для того, щоб відвести воду від фундаменту. Так якщо ви так робите, то навіщо ви робите басейн? Тому, ісходячи з того, що ви будете робити, що ви будете саджати, які ви будете робити благоустрій вашої ділянки, ви її обираєте ґрунт. Зрозуміло. А вдруг ви хочете все забетонувати? Я ж не знаю. У нас були такі замовники, котрі одразу сказали, я все буду бетанувати, я все буду закривати, я не хочу газону, я не хочу нічого. Все. Тобто є різні підходи. Е, мені більше подобається, коли навколо рослини, тому що ділянка менше перегрівається, менше пилу навколо там, і так далі. Так, це потребує уваги, але мені це якби в радість, тому що треба рухатися. Е, інша ситуація, наприклад, ви вирішили, що я буду засипати пісок. Тому що у мене буде газон, а газон любить, щоб ґрунт був гарно дренуючий. Тому що якщо це буде глинистий ґрунт, він буде швидко закислюватися, газон не буде нормально рости. І ландшафтники, коли приїдуть, вони скажуть: о, хлопець, прибирай суглінок, будемо засипати пісок. Тому проконсультуйтеся зі своїм ландшафтником. І якщо ви тут сипите пісок, то тоді виникає питання: нафіга вам долбатися суглінком? Котрий важче втрамбувати, котрий може стати брудом під час дощу, коли у вас навколо пісок. Ну то засипте і сюди пісок, яка різниця? Тобто правило коефіцієнта фільтрації, про котре я сказав, воно виконується. Засипка повинна мати або менший коефіцієнт фільтрації, або рівний коефіцієнт фільтрації з тим, що навколо. Все. І ось виходить так. Якщо у вас все пісок, пішла вода. Як вона піде? Так, вона піде рівномірно. Тому що коефіцієнт фільтрації скрізь однаковий. От і все. Зрозуміло? Так, сподіваюся, друзі, бо я багато разів вже про це розповідав і продовжую розповідати, бо це Бліцвебінар. вебінар